Телеканал «Зет» продовжує своє пряме ефірне мовлення. Вітаю вас, друзі, на головному інформаційному телеканалі «Запоріжжя». Ви, певно, вже звикли, що щопонеділка у цій порі ми з вами зустрічаємося, аби обговорити найбільш важливі теми та проаналізувати найбільш значимі події в житті України загалом, ну і Запоріжжя, зокрема. Ну, сьогодні ми будемо говорити про таке. Будемо говорити про мету перебування у Запоріжжі голови Верховної Ради України Дмитра Разумкова, про те, що він говорив, які обіцянки давав нам запоріжцям. Будемо говорити про те, якими є перспективи поновлення, а потім іще завершення будівництва запорізьких мостів, про перспективи ухвалення та параметри міського бюджету, про взаємодію депутатів Верховної Ради України від Запоріжжя з місцевою владою, з місцевою громадою. Ну, такі теми ми сьогодні взяли для обговорення. Будемо говорити про головне разом із депутатами Запорізької міськради, яких я із задоволенням представляю. Вперше в нашій студії, я в цій програмі і не в останнє точно знаю, Геннадій Наумов, депутат Запорізької міськради, позафракційний. Його колега Дмитро Сірий, також позафракційний, депутат Запорізької міськради. І Андрій Сугорін, депутат Запорізької міськради, представляє фракцію «Солідарність» у міськраді. Добре. Вітаю вас, панове, дякую, що знайшли час, аби поговорити про головне. Друзі, звертаюся до вас, до нашого шановного поглядацтва. Телефонуйте, ставте запитання нашим гостям. Сьогодні ми говоримо і про бюджет, і про перспективи і взаємодії місцевої влади, місцевої громади з депутатами Верховної Ради, ну і загалом про діяльність і центральної влади, ну і місцевої влади. Слухайте уважно, в контексті нашої розмови телефонуйте, телефон ви вже, о, бачите, вже на екрані, я думаю, ми поїхали. Не вперше вже Дмитро, не вперше Андрій в нашій студії, в цій програмі. Ми останнє, якщо не помиляюсь, бачили з вами під час парламентських чи президентських виборів, ну це десь півроку тому. Ну, от якраз півроку минуло з того часу, коли інавгурований був президент України Володимир Зеленський. 20 листопада минулого тижня якраз виповнилося 6 місяців його перебування на головній державній посаді. Але я б трішечки хотів, щоб ми на початку програми саме почути від вас ваші враження від цього періоду. Ну, хтось із експертів говорить, що триває згортання децентралізації. Хтось говорить, що триває процес узурпації влади. Ну, я точно переконаний, що відбулися якісь позитивні зміни. Ну, не може так бути, щоб все в таких чорних і сірих тонах ми малювали. Ну, а перед цим я б хотів, щоб ми переглянули. От свіжа соціологія сьогодні презентували фонд «Демократичні ініціативи». Я перепрошую, можу помилитись. «Демократичні ініціативи» точно разом з Київським міжнародним інститутом соціології. Якщо говорити в цілому, як ви вважаєте, давайте переглянемо щодо діяльності президента. Як би ви оцінили перші кроки діяльності президента Зеленського та його команди? Виведіть, будь ласка, нам на екран, і ми після цього продовжимо якраз, почнемо розмову з нашими гостями. От можете ви переглянути. Як би ви оцінили перші кроки діяльності президента Зеленського та його команди? Дані є за серпень. Загалом було опитано понад 2000 респондентів. Загалом на всій території України близько 2% соціологічна статистична похибка. Ну от в серпні повністю позитивно 23%, в листопаді 19%. Переважно позитивно 39 з копійками і майже 43 переважно позитивно. Переважно негативно 9,5, 15,7 в листопаді. Повністю негативно 3,5, 8,2. Ну, загалом перші два рядки повністю позитивно, переважно позитивно, сумарно приблизно та ж цифра дає. А от тих людей, які негативно сприймають або переважно негативно, їх чисельність зросла фактично в два рази. Ну, а тепер ваші коментарі, ваші враження від 6 місяців перебування Володимира Зеленського при владі, на посаді президента. Андрію, давайте з вас розпочнемо, потім Дмитро. Ну, ти бачу соціологію, що ми бачимо, що люди визначились, тобто було на визначених 24%, стало 14%. І я бачу, що підтримка знижується. Мені здається, це пов'язано з тими подіями, які були, з протестами фізичних осіб, підприємців, аграріїв, волонтерів, ветеранів, і в тому числі з питанням, про яке ви сьогодні казали, про децентралізацію, з питанням роботи з місцевим самоврядуванням. А саме
те, що при прийнятті бюджету 2020, як здається, мені здається, всьому місцевому самоврядуванню, асоціації місцевого самоврядування, місцеве самоврядування не отримало тих коштів, які воно очікувало. Ну, про це трішки згодом. Про позитиви. Щось хоч було позитивного за цей час? Позитивом, я вважаю, те, що ми бачимо те, що влада, вона реагує. Вона реагує на всі протести, вона, як мені здається, все ж таки хоче почути суспільство. Тому, якби, я вважаю, це великим позитивом. Ну, тут тобто якась певна комунікація є. В принципі, не відсторонилися парканом певним, а дійсно якось реагують. Дмитре, давайте ваша думка. Ну, с объективной точки зрения мы видим, что рейтинг действующей власти падает. Ну, в принципе, наверное, представители каждой власти, пришедшей, да, вот, обречены на то, что так или иначе рейтинг будет падать, потому что идеально, наверное, не бывает ничего, да, идеального руководителя его просто нет, не существует в природе. И как результат есть понижение рейтинга, да, там, с первых дней, как человек вступает в свою каденцию там, или инаугурацию в данном случае. Что мы можем сказать или же подчеркнуть, да, то есть вот без всяких митингов, протестов или же цифр социологии, которые могут быть в чью-то сторону, может быть и в обратную сторону, мы должны посмотреть на то, как вот было, как стало, да, ну, хотя бы в таких вот ключевых для государства пропорциях. Ключевые пропорции, о чем я сейчас говорю, это цены в магазинах на продукты питания, да, вот, грубо говоря, как было там полгода назад, как стало сейчас. Это курс национальной валюты, да, и вот те положения экономики, которые есть как раз-таки ключевыми для обычного среднестатистического украинца, да, то есть вот бабушка, когда идет в магазин, раньше продуктовая корзина стоила буквально полгода назад, вот это были одни деньги, сегодня это совершенно другие деньги. Мы видим с вами, что каким-то образом курс национальной валюты, ну, с моей точки зрения, сегодня рекордно. Искусственно 24 майже там трешечки, да, с копейками. Побил рекорд ниже 24 гривен был доллар сегодня, 23,9, я извиняюсь, был сегодня в городе доллар. Фактически мы говорим о том, что с моей точки зрения это искусственное понижение. Почему? Потому что лакмусовой бумажкой здесь есть как раз-таки цены в магазинах. Все дорожает, все растет, ничего не дешевеет. Да? Топливо на заправках дорожает, цены в магазинах дорожают. То есть это результат работы полугодия. Это результат как раз-таки, вот, ну, наверное, тех реформ, которые проводятся. Это результат неслаженной работы команды президента. Это результат, вероятнее всего, того, что команда, возможно, отсутствует априори в целом. Да? Положительным здесь есть как раз-таки, возможно, рвение президента к тому, чтобы как-то выровнять это государство. Уже вот, да, какие-то там вот в СМИ пробиваются новые новости о том, что эту раду тоже пора распускать. Вот где-то. А, до речі, в цій же соціології, я перепрошую, Дмитре, там було таке запитання, як ви ставитесь, чи довго протримається ця Верховна Рада? Десь 36%, що так, дійсно, вони до 2024 року попрацюють, а більше третини, там 30 також з копійками, що їх достроково, ну, переоберуть. Ну, от є положительна тенденція в рвенні президента, що что-то изменить. Мы это видим, да, что, ну, вот чего-то он старается. Но, к сожалению, дисбаланс в политической команде приводит вот к такому вот расшатыванию, такой вот своеобразной дестабилизации в государстве, когда среднестатистический украинец лучше жить не начинает. Да? То есть сейчас все заговорили о том, что энергоноситель снова будет дорожать, газ будет дорожать, да, электроэнергия будет выровнена с рынком, как для коммерческих предприятий. То есть, опять-таки, будет дорожать для населения. И фактически, я думаю, что в январе месяце население уже прямо на себе вот почувствует, кроме вот как якобы незаметные цены в магазине, да, вот уже почувствует заметные платежки дома, да, вот как вот стало жить в кавычках лучше. Ну, уже в грудне, напевно, що ми отримаємо, тому що, да, мы уже сейчас платежки получим. Зріс, да, на 15-14%. Увы, увы, мы видим этот результат, вот вам полугодие работы. То есть мерять нужно по бюджету, по кошельку среднестатистической украинской семьи. Если мы стали зарабатывать больше, тратить меньше, да, значит, мы стали жить лучше. Если мы
стали в обратном порядке тратить больше, зарабатывать меньше, как в данном случае происходит, мы стали жить, ну, наверное, хуже, да? Вот. Если мы видим по телевизору только, как это называется, шоу реформ, или, да, как это правильно назвать, такую вот имитацию там реформ, да, каких-то, от этого мы лучше жить не станем. Мы станем лучше жить вот от конкретной экономики, от конкретного бюджета каждой украинской семьи. Вот когда мы это почувствуем на себе. Пока что мы чувствуем только отрицательную тенденцию, я считаю так. Поэтому вот вам результат работы по Украине. Геннадий, ну и ваша думка. Ну, я считаю, что прошло слишком мало времени, чтобы делать какие-то кардинальные заключения, по большому счету, потому что новая, вновь сформировавшаяся власть, она вошла уже с каким-то багажом, с определенными экономическими ситуациями. Опять-таки у нас конфликт, который есть на Востоке. Но есть отрицательные тенденции, которые явно не нравятся мне. Это, как и говорили мои уже коллеги, искусственное занижение валюты, курса валюты, потому что в большинстве используется просто продажа облигаций, госзайма, причем по достаточно высокой процентной ставке. Ну, спекуляция, да, фактически? Ну, фактически это шоу для народа. Шоу для избирателя, что какое-то изменение есть, хотя на самом деле, как бы, мы понимаем, что цены не падают. Нету экономической взаимосвязи. Геннадій, я перепрошую. Ну, от раніше виходили на ринок, і там у умовної бабусі ти купував умовну капусту і, ну, цікавився, чому зросла вартість. І бабуся говорила, так долар же піднявся. От зараз у нас навпаки йде падіння долара до гривні, а ціни фактично або заморожені, або навпаки вони зростають. Ну, от по бензину раніше, пам'ятаєте, десь бензин має коштувати приблизно $1 за літр. Ну, приблизно, плюс-мінус. Десь так. Все одно він як був заморожений рік тому, так от і нічого. 80 центів приблизно було. Або десь, ну, якщо бути об'єктивним, то все-таки стоїмость на заправках на дизель, на бензин немножко упала. Но опять-таки, ми маємо имеет место быть искусственное занижение стоимости. Как курса, точно так же собрались с собственниками АЗС, это у нас, в принципе, закрытый рынок, и определили, что цена будет падать. А где антимонопольный комитет, который має грюкнути, провести перевірки и встановити адекватні ціни? Там же, где СБУ и все остальные. Ну, ясно. В принципе, там, тобто та команда, яка нині презентує, в тому числі, президента України. Да, плюс однозначно негативная позиция, сформированная, думаю, у большинства избирателей, это открытие рынка земли. Да, он нужен не в таком формате, который провели, причем я больше чем уверен, что процентов 70 депутатов, которые голосовали за этот законопроект, они его ни разу не читали. Если видели, то какие-то таблички сравнительные. Ну, напевно, що і більше, і інші законопроекти, тому що турборежим настільки швидкий, що вони не встигали. Ну, я не знаю, як ви проекти рішень, у вас, ну, відносно вони невеликі за обсягом, але ж є рішення, той же бюджет, там 7-8 додатків. Тобто спробуй це переглянути, проаналізувати, порівняти з чимось. Ну, поїхали далі. Від президента до голови Верховної Ради. От Дмитро Разумков вперше побував у Запоріжжі в якості спікера українського парламенту. Перша зустріч не відбулася, десь тижнів 2-3 тому її відмінили, ну і нарешті він приїхав. Побував він на підприємстві «Запоріжкран» з фінськими інвестиціями «Кронекранс». Побував в ліцеї «Захисник», ну і тоді стався такий конфуз. Під час прес-конференції з журналістами, один із журналістів поставив запитання. Пане Дмитре, а скажіть, що там у нас з державним бюджетом? Чи передбачені кошти на будівництво запорізьких мостів? Він одразу сказав, ні, нічого немає, але потім через пару годин, мабуть, хтось йому підказав, що все-таки треба виправляти ситуацію, назвали йому якусь суму. От давайте послухаємо пряму мову Дмитра Разумкова і далі продовжимо. Якщо я не помиляюсь, на наступний рік, не на цей, а на наступний рік передбачено близько 700 мільйонів. Але це лише частина, яку треба буде використовувати для початку робіт. Закінчити на наступний рік мости і передбачити весь ресурс, який необхідно для того, щоб закрити це питання, поки що неможливо. Я сподіваюся, що є ще один механізм. Є дорожній фонд, з якого, і ми про це говорили, з якого можливо при перегляді бюджету в 2020 році ще додаткові кошти, якщо ці будуть освоєні, можна буде перевести на Запорізькі мости. Але це поки що не 100% інформація. Тобто на стартові роботи є близько 500 мільйонів гривень? Думаю, що так. Там, якщо не помиляюсь, близько 700 мільйонів.
Ну, якщо не помиляється, ну ви пам'ятаєте, приїжджав прем'єр-міністр України, який запевняв, що ми маємо впродовж 2 років завершити першу частину, аби потім греблю закрити, поставити на капітальний ремонт. Просто глядачам я хочу ще раз наголосити, що це є державний бюджет. Ну, нові мостові переходи через Дніпро. Міська влада, в даному випадку депутати, мають до нього ставлення таке ж, як і ми разом з вами. Але ви ухвалили рішення, що ні, колись це був комунальний, колись його передали. Ні, ми зараз допомогли. Чому? Ви допомогли в проєктуванні, коли змінили. Жителі міста руками депутатів, називаємо це так, прискорили. Помогли, виділили 15 мільйонів гривень на софінансування коректировки проєкту. Тобто це гроші, які наші запорожські налогоплательщики вже заплатили в те, щоб ускорити немножко цю процедуру. Да. Но буде ли ця процедура ускорена? Кстати, вот сейчас мы с вами видим отличный пример того самого дисбаланса представителей власти, о котором я говорил несколько минут назад. Когда мы говорим о том, что премьер-министр приезжает к нам в Запорожье, да, дарит нам мост, ну, образно говоря, да, дарит нам мост, через 2 года запорожцы поедут по новому, по первой секции нового моста. Я, кстати, время таймер поставил, жду эти 2 года, и я надеюсь, что мы все-таки с вами в ближайшее время уже увидим хотя бы какое-то шевеление на этих мостах. Да? И тут же буквально через месяц приезжает председатель Верховного Совета Украины, который говорит о том, что, сори, денег на мосты нет. Да? И вот как эту ситуацию? Естественно, он выровнялся, естественно, он сказал о том, что в бюджете все-таки что-то заложили, но с моей точки зрения, при всем уважении к председателю Верховного Совета Дмитрию Разумкову, это достаточно грамотный такой специалист, как я его оцениваю со стороны, я лично вот к этому человеку отношусь с уважением, но в частности, наверное, этот визит был не до конца спланирован, возможно, не сработала команда, возможно, как-то вот где-то произошел сбой на каком-то вот уровне подготовки, да? Возможно, это была команда облгосадміністрації дала мінус і збой, не підготовили, да, перше лице. Ну, як правило, готується матеріали лицо, з певними інформаціями. Яка вийшла і була не готова к тому, що є в Запорожжі такий резонансний вопрос. Звісно, запорожці це прийняли, ну, достатньо так от резонансно, да, ми тільки от відчули вкус моста, який через 2 роки має з'явитися, і тут же у нас цей вкус моста одразу ж сорвали і забрали, да? Появился, конечно же, такой своеобразный скандал, но я рад, что они его выровняли. По нашей информации, да, вот в бюджете государства там в первом чтении какие-то деньги все-таки на строительство моста заложены. Если смотреть объективно на эту картину, да, я не готов сказать со своей стороны, была ли проведена корректировка проекта, за которую отчитались. Как человек, который немножко в этом разбирается, мне кажется, она до конца еще не закончена, но мы не видели официальной статистики и официальных данных. В теории, там, да, если все вот эти государственные процедуры, международные тендеры там пройти и так далее. Вот это все, весь вот этот вал, он как раз таки и займет, наверное, ну, до сентября месяца 2020 года. И вот сказать, что с сентября 2020 до сентября 2021 будет построена первая секция моста, ну, наверное, я бы не взялся. Ну, моя личная позиция. Да, премьер-министр дал команду старт и взялся за это. То есть, ну, вот такой вот своеобразный дисбаланс, поспешность в работе новой власти есть. Многие скажут, ребят, а чего вы критикуете? Они вот только пришли, да? А меня со своей стороны, вы знаете, чего смущает постоянно? Что на нас все время кто-то тренируется. Вот все время на украинцах, вот, вот чего вы требуете от новой власти, там, да, вот, пришел там вот в 2004 году Виктор Андреевич Ющенко, вот новая там власть, вот чего-то там как-то, да, там. Вот. Потом там вот Порошенко пришел снова, там, да, вот прогнали, там багаж достался ему плохой, там, да, чего-то там, снова на нас, вот новая команда, там, мы будем вот чего-то строить. Да. Сейчас вот снова пришла новая команда, которая снова на нас вот как-то тренируется. Когда же мы жить начнем? Когда уже придет устоявшийся момент, когда, да, вот как-то вот будет какой-то баланс такой во власти своеобразный, что ли? Во всех развитых государствах Европы и мира давно сложился определенный баланс между политическими партиями, там, ветками, да, то есть как-то где-то здоровая критика, где-то здоровая взаимопомощь. Там величезні традиції, які Україна раз в 5 лет чего-то вот кардинально перевибирает. Давайте, да, іншим колегам надамо також слово, тому що ми далі можемо продовжувати тет-а-тет майже. Давайте з приводу мостів, все-таки, як ви от дивитесь на перспективи? Я уважно, я можу сказати, хронологію, як це було. От, по-перше, приїхав президент в кінці літа. Він сказав, що мости, будівництво мостів буде для нього в пріоритеті. Чому? Тому що на нараді на Дніпрогесі голова «Укргідроенерго» сказав, що так, 2 роки він протримається, 3, а потім ми повинні бути закривати на капітальний ремонт. Він сказав, що надасть доручення Кабміну опрацювати.
От. Після цього була заява голови «Автодору», що вони підписали меморандум з китайцями. Не проводячи тендер, вже якийсь меморандум підписали. Не проводячи тендер, підписали. Ось я після цього чекав, що, можливо, буде якась міжурядова угода з голосуванням у Верховній Раді. Тобто, якщо ми підписуємо з китайцями, то про який тендер казати? Ми беремо кредит, ми віддаємо китайській концесія, компанії. Там, чи так, все, так, на будівництво, чи кредит виплачуємо. Після цього вже була заява Гончарука про вартість будівництва. Різні цифри були, з 12 до 15 мільярдів. Тому ми, коли кажемо про те, що там, ми повинні за 3 роки побудувати, це ми говоримо про 5 мільярдів гривень на рік мінімум. Пішла правка від народних депутатів в бюджет про те, щоб виділити 5 мільярдів гривень, раз ми про них казали. І уряд Гончарука при коректировці бюджету скоротив цю суму до 500 мільйонів гривень, яка пішла на друге читання. І за яку ми зараз проголосували. Тому при необхідності... Вони проголосували. Так, зараз президент підпише, але те, що я бачив, от правка була, ми кажемо про 500 мільйонів гривень. Це 10% від того, що нам потрібно. Ще, так, з такими темпами дуже... ще 10 років можна будувати, як мінімум. Так, так, це дуже величезна сума, тут ми розуміємо, але потрібно в 10 разів більше, то ми тільки почнемо. Тому в мене є питання. Навіть якщо ми будемо проводити тендер, то будь-яка компанія, яка візьметься за 15 мільярдів будувати, за 5 мільярдів, буде задавати питання, а як же ж буде з фінансуванням? Тобто ми не можемо за 5 мільярдів побудувати, маючи 500 мільйонів. Тобто повинні рухатись далі. Ось настільки, от, скажімо так, от, ну, Разумков, я вважаю, це помилка, мабуть, не добачив, дійсно не готовий. Він не господарник, він політик, але все ж таки, скажімо, це як такий приклад такої розбалансованості, навіть... Неузгодженості. Навіть... Хоча існує міцна, ну, не коаліція, а міцна дійсно... моноліт влади мається на увазі і у парламенті, і президентська вертикаль. Це одна єдина команда. Ну, навіть тим, хто слідкує за цим, дуже важко розібратися, а що ж ви таке... Ну, от ми якраз тут допомагаємо. Геннадій, ваша думка з приводу мостів, і потім ми перейдемо до бюджету вже безпосередньо. Ну, моє мнение, що при участии бюджета государственного, к сожалению, мы эти мосты никогда не построим. Потому что если мы берем такое глобальное строительство, выделять там по 10-5-20% на год и при этом потом замораживать все, ожидать новых поступлений. Мы понимаем, это будет такая же ситуация, которая есть сейчас. Единственный, по моему мнению, способ достроить мосты – это все-таки заключить договор концессии. У нас уже, насколько я знаю, заключен один договор с китайской государственной корпорацией, который касается строительства большой окружной вокруг Киева. Поэтому здесь, ну, я думаю, ни президенту, ни Разумкову, ни всем остальным политикам, которые к нам приезжают, на самом деле, как бы, город Запорожье – это не один город. Для города, ну, город Запорожье более важен для жителей, для депутата Верховной Рады, которые представляют, для обладминистрации, для мэрии. Поэтому я считаю, что все представители местной политики должны сконцентрироваться насчет того, чтобы все-таки продвигать вопрос того, что запускать строительство мостов через договор концессии. Не аэропорт, о котором было обмолвлено со слов премьер-министра о том, что рассматривается вопрос передачи аэропорта, который мы фактически уже там плюс-минус достраиваем за счет кредитных средств в концессию. И уже, на самом деле, через какой-то определенный период времени надо прибыль бы получать. А вот строительство мостов, как раз проект, как раз приняли закон о концессии. И вполне возможно, как бы, реализовать этот проект только в таком варианте. А по поводу слов наших политиков, просто мы уже должны прийти к тому, чтобы не разочаровываться. Не надо изначально в них очаровываться. Ну, під час выборов, безпосередньо, під час голосования зачаровываются, а потом вот відбувається те, що ми бачимо. Смотреть на дела, на программу и анализировать то, что вот на самом деле не делается ничего из того, что было обещано. Ни конкурсов на
вакансій і так далі. От давайте перейдемо тоді до державного бюджету. Його ухвалили у другому читанні. На підпис він має бути підписаний головою Верховної Ради і Президентом. Поки що я не чув, чи підписали, чи ні. Ну, тим не менш, це є сигнал чіткий, в тому числі для місцевої влади, що ви можете ухвалювати місцеві бюджети. Я знаю, що Мелітополь вже ухвалив ще минулого тижня свій міський бюджет. Зараз обласний бюджет готується, проєкт бюджету на розгляд депутатів обласної ради. Я знаю, що проєкт бюджету міського на 2020 рік, він уже на сайті Запорізької міської ради. Протягом цієї сесії ви не будете його розглядати, а вже будете розглядати у грудні. Ну, тим не менш, у нас є така порівняльна табличка. Параметри міського бюджету 2019 року і проєкту бюджету міста на 2020 рік. От дивіться, там небагато параметрів ми взяли. Доходи минулого року 8 мільярдів 455 мільйонів з копійками, цього року 7 мільярдів 416. Видатки, відповідно, 8 391 мільйон. Видатки цьогоріч, наступного року 7 мільярдів 278 мільйонів, ну і там далі трішечки ще розшифровка. Ну, просто наявно і наочно ми бачимо, що на 1 мільярд скорочується і доходна частина, і видаткова частина. З чим це пов'язано? Чи не пов'язано це з тим, що державний бюджет забирає з місцевого більше різних зборів, видатків? Ну, під час ухвалення державного бюджету, слава Богу, в останню мить вони скасували оцю статтю щодо вилучення акцизів на продаж пального. Тобто вони залишились в міському, в місцевому бюджеті, там бюджеті громад. Як ви от так от охарактеризуєте проєкт бюджету міста Запоріжжя на наступний рік? З чим пов'язані от таке зменшення? Об'єктивно говоря, я вважаю, це пов'язано прямо пропорційно з ухудшенням бізнес-клімату в стране в целом, в государстве в целом. То есть я не скажу даже на примере Запорожья. Естественно, прямо пропорционально это отражается на нашем городе. Все мы знаем прекрасно, что такие даже крупные предприятия, как Запорожтрансформатор, к примеру, не пережили, да, этот год 2019 объявили и запустили процедуру банкротства. Это автоматически отражается на бюджете города, потому что налоги поступать не будут, да, лишь будут поступать, но далеко не в том объеме. И кроме таких, ну, наверное, гигантов, как Запорожтрансформатор, в городе сложная позиция, точно так, там, да, и с малым бизнесом, да, Мотор-Сич. Мотор-Сич в том числе, да, сократил производство. То есть это такие вот, если это отразилось прямо на таких вот крупных гигантах, как Запорожтрансформатор, где в свое хорошее время работало практически 15 тысяч сотрудников, и Мотор-Сич, на котором в лучшие времена было там до 25 тысяч сотрудников, да, это такие градообразующие предприятия, естественно, это отразилось прямо и на малом, и на среднем бизнесе, который тоже там сокращает свои там производственные емкости, естественно, снижает там, да, свою работу, естественно, налоги уменьшаются. ФОПы точно так закрываются просто, потому что рынка на сегодняшний день такой положительной тенденции рост прироста в рынке нет, к сожалению. Да. Вот отсюда идет такое прямое падение доходной статьи в бюджете города. В то же время, что такое плюс к этому, да, дополнительно, с нашего бюджета сняли такое понятие, как субсидирование. То есть, если раньше до этого там деньги перераспределялись и субсидии платили наша соцзащита города Запорожья, то на сегодняшний день вот в рамках какой-то вот очередной реформы, мне лично до конца непонятной на сегодняшний день, но вот какой-то очередной реформы, это субсидирование одно из министерств забрало на себя. То есть, да, это тоже такая достаточно крупная сумма денег, которая валом должна была идти, там, да, наполняя бюджет города. Ну, это валовые деньги, которые должны были прийти и уйти людям, да. Вот. Но это забрало на себя министерство. То есть, это, опять же, таки сменьшает, там, да, какую-то там, образно говоря, доходную часть бюджета. Расходная часть от этого не уменьшается. Естественно, теперь город будет, ну, на чем-то, да, все-таки экономить, да, то есть на чем-то, на чем? На чем город может сэкономить? Там, да, освещение в ночное время, к примеру. Плюс к этому мы видим, что в бюджете есть такие хромающие статьи, очень резонансно хромающие статьи, которые называются «Медицина и образование». Это полная беда. То есть если медицина в бюджете принята и прописана в лучшем случае там, первый квартал 2020 года, мотивируя это тем, что якобы там проводится медицинская реформа и будут какие-то там реорганизации медицинских учреждений. И кушать, да, напрямую будут с деньги будут идти, да, напрямую. Там. Но мы не понимаем, пока как эта реформа будет выглядеть, а деньги есть на первые три месяца. Да? Ну, это же про это же говорили.
сейчас формування областного бюджету. Говорить там с больными, которые там, ну, к сожалению, там страдают сахарным диабетом, там, да, или там имеют какие-то другие сложные заболевания, которые нуждаются в постоянном приеме. Навіть утримання медичного персоналу, освітян, зростання заробітної плати, мінімалка, це ж все міняється. Если мы в теории за первые три, если государственный бюджет за первые три месяца не найдет деньги, да, на дальнейшее финансирование этой статьи, это будет прямой дефицит бюджета на месте. Прямой. Это не шутки, да. Та же самая позиция сейчас проходит с образованием. Да, сложно сказать, куда оно будет идти. То есть то, что учителя не получат зарплаты $4000, мы уже поняли, да, что это был там предвыборный лозунг и обещание, увы. Вот. Но плюс к этому идет сложная реорганизация учебных заведений. Как, например, у меня, я знаю, у нас по области, по Запорожской, закрывается просто ряд школ. Закрывается, да, то есть теперь там вот из одних пунктов, там, где по 50, по 60 учеников в школе, там дети должны будут ездить там в какую-то школу за 18 километров, там якобы есть какой-то автобус. Ну, идет сокращение штата педагогов, да, то есть и фактически из-за этого это тоже мы видим, что в бюджете не предусмотрено. Также, насколько я не могу сказать, что этот документ там изучил досконально, но вот где я дошел, это очень такой емкий документ, да, но где мы дошли, где мы успели там проанализировать этот закон, закон Украины о бюджете на 2020 год, он предусматривает доходную часть наполнения уже с рынка продажи земли. Тобто закладено там. Уже заложено, да, то есть приватизации, від... Воюй, не воюй, там, да, критикуй, не критикуй, правительство уже предусмотрело, да, то есть что если рынка продаж земли не будет, то бюджет наполнять нечем. Все прекрасно знают, что Международный валютный фонд поставил отношения на паузу. Ну, вчера они развернулись, ничего не сказали ни так, ни ни. В очередной раз поставил на паузу, да, и мы видим, что дополнительных денег, дешевых денег, дорогих денег, кредитных денег, любых денег просто нет. Бюджет чем-то наполнять нужно. То есть доходная часть упала, расходная часть от этого не уменьшилась. Да? И фактически, какая бы ни была сейчас громкая критика, как бы ни возмущался украинец тем, что землю сельскохозяйственного значения будут продавать, правительство уже заведомо, да, предусматривает, что мы бюджет будем наполнять из рынка продажи земли. Ну, подивимось, ще друге читання цих змін до земельних різних законів. Геннадій, ваше сприйняття, ну, і державного бюджету. Наскільки Запоріжжя страждає цього року під час формування бюджету? Я більше акцентую все-таки на місті Запоріжжя. Звичайно, звичайно. Тим паче, що ви представляєте гуманітарну комісію в міській раді. Там, де освіта, там і... Не, ну все одно вы же маете знать. Да, те цифры, которые мы обсуждали, это прогнозные цифры, которые будут выноситься на декабрь. И если посмотреть объективно, то именно в этих цифрах мы еще не чувствуем снижения бизнес-климата, о котором мы сейчас говорим. Мы однозначно это почувствуем. Однозначно мы почувствуем кризис, который будет связан там, с металлоперерабатывающими предприятиями. Однозначно мы почувствуем проблему там Запорожтрансформатора, снижение, может быть, активности Моторсечи, но сейчас эти цифры не отражены в этом бюджете. Если говорить о том, как повлияло утверждение государственного бюджета и формирование проекта бюджета нашего на 2020 год, то доходная часть на самом деле возросла на 300 миллионов, но опять-таки мы должны понимать, что это прогнозная цифра, куда еще не заложены те перспективы, которые нас, к сожалению, ждут в 2020 году. У нас 60% наполнения бюджета — это все-таки ПДФЛ, это подоходный налог физических лиц. Это то, что отчисляет работодатель заработной платы при продаже там, различных, получении различной прибыли, да, и единый налог. Вот это вот снижение, о котором мы говорим, на 1 миллиард, содержится в том, что государственный бюджет забирает от нас субвенции, которые были в прошлом году по сравнению с 2019 годом. И в основном это субвенция за счет проведения реформы. Там порядка 2 миллиардов. Если мы сравним бюджет медицины, допустим, 2019 года и 2020, который мы прогнозируем, то там разница на 2,3 миллиарда меньше. Поэтому на самом деле разница в бюджете, который мы планируем выносить, пока только заключается в этом. Ну, ми побачимо, Андрію, ну і ваші враження від бюджетотворення процесу. Я можу сказати, що найвелику долю з нашого бюджету, хто з'їдає, це освіта і медицина. І ці галузі, вони дуже зарегульовані. Тобто можна сказати, що так, міська рада є органом управління в освіті і медицині, але вони настільки зарегульовані, що... Скажемо так, от ми фактично продовжуємо цю державну політику, але от тільки вони знаходяться в нашому бюджеті зашиті. От. І якщо вони раніше, ну, по школам брати, там, якщо раніше держава давала субвенцію, наприклад, на
оплату енергоносіїв і так далі, то зараз кажуть, ні, платіть з бюджету, там вже крутиться, як хочете. Тобто ви повинні повністю все оплачувати, а на рівні Запоріжжя це доволі таки це бюджет 19-й пригадати, якщо я не помиляюсь, 2 мільярди гривень – це був бюджет розвиток, який мали б спрямувати на якісь інфраструктурні проекти, там, реалізацію місцевих програм. Я так розумію, що левову частину, це понад 1,5 мільярди, ви якраз ухвалювали рішення, закривали коштами місцевого бюджету, ті напрямки, які мали фінансуватись з державного бюджету. Ну, от в такій ситуації. Тобто, вчасно субвенції не надходили, і таким чином більша частина пішла не на розвиток, а якраз на ці дірки державного бюджету. Отримання. Зарплата образування на год предусматривает 2 мільярди. Тобто, ми повинні розуміти, що із общого бюджета, который есть 2 миллиарда, это только оплата заработной платы. Захищенные статьи. Конечно. Не просто, знаете, есть интересный момент. То, что он сказал, это началось раньше. Это не при президенте Зеленском. Ну, это при Порошенко. Это еще при Порошенко децентрализация начала идти в обратную сторону. Я помню просто, когда произошло стрімке зростання бюджету міського, а потом все говорили, ну, нарешті децентрализация, нарешті у нас много коштів. Ну, и действительно, почалось будівництво того, и той же транспорт почали купувати, а потім почали витягати все-таки більше з міського бюджету, або не додавати. Я знав, що таке запитання буде. Я можу сказати, що якщо взяти всю історію бюджетних відносин між міськими радами та центром, там завжди були якісь негаразди, завжди центр хотів більше, а і міські ради хотіли більше. Тому десь було балансування, але як на мене, тобто у нас, якщо ми за 5 років візьмемо, як ми бюджет приймали, так, стрімке зростання було, потім після того, як пішло зростання, нам дали і видатки, тобто якщо відповідальність берете, то берете і видатки і так далі. Так, в одному році профіцит був, і гроші були, в другому році трохи розбалансовано було менше, але там не менш діалог був. От. І ось ми вже, здається, за 4 роки вже вибудували, скажімо так, от відношення. Мені здається, зараз вони перестали балансуватися. Особливо оця от ситуація з податком на акциз, чи щось неймовірне було. Я коли бачив сесію, почав не повірив, як слуги народу, мажоритарники, голосували за цю правку, яку не підтримав бюджетний комітет, і потім хтось кинув запис, як прем'єр спілкувався зі своїми депутатами-мажоритарниками, вони намертво стали, сказали, ні, децентралізація повинна продовжуватися, цей податок повинен бути тут. Але це відкат, це був відкат. Ну, несподівано, і слава Богу, що це відбулося. Я так розумію, що для місцевих бюджетів все-таки додатковий ресурс. Ну, от ви знаєте, крім економічного, як на мене, фінансового значення бюджет – це політичний інструмент. Коли раніше приїжджали в центр, в кабінет міністрів, в адміністрацію президента, мери, голови адміністрацій, просили, виділіть, будь ласка, на те-то, а їм ставили запитання, що ви натомість нам дасте? Ну, особливо, коли треба були голоси виборців, коли треба було вирішувати якісь, ну, такі питання з політичним підтекстом. Не знаю, можливо, до цього воно йде, але тим не менш, ми поговорили вже і про бізнес, що, на жаль, не дуже на розвиток бізнесу чекають такі райдужні перспективи на наступний рік. От давайте послухаємо Разумкова, знову ж таки, пригадаємо його перебування, що він сказав про підтримку держави, з боку держави, підприємців і бізнесу. Тим відповідальним бізнесменам, підприємствам, інвесторам, які працюють, причому це не по відношенню до Запорізької області. Я думаю, що це повинно бути в будь-якій області нашої держави. Треба допомагати. Дуже часто ця допомога заключається в тому, щоб не заважати. І дуже важливо, щоб був діалог та консенсус між владою, між представниками місцевої влади, між представниками обласної влади,
можливо, центральної влади, якщо це буде необхідно, та представниками бізнесу, особливо, якщо це бізнес соціально відповідальний, який вкладає в себе, який працює в білу, який дає нові робочі місця, який залучає інвестиції. Це дійсно дуже потрібно нашій державі сьогодні і в економічному плані, і в іміджовому плані. А особливо з урахуванням тих негативних наслідків, які ми отримуємо ще й завдяки інформаційній війні, яка, на жаль, має місце бути. Я сподіваюся, що у зв'язку зі зміною керівництва область буде нормальний консенсус і нормальна робота з будь-яким підприємством, який дійсно бажає розвиватися. Ну, от як ви прокоментуєте такі побажання, такі, якби, прогнози щодо подальшої співпраці влади і бізнесу? Налаштування начебто шляхетне, таке позитивне, що буде насправді цікаво. Для бізнесу необхідно создати умови, на самом деле. І на сьогоднішній день це дуже важливо в плані уменьшення ставки кредитування. В плані все-таки предоставления прозрачных, правильных условий работы. Это законодательство, которое не меняется, это правильный налоговый кодекс с учетом пожелания людей. Здатні наші народні обранці, які в Верховній Раді, ну, фактично складають монобільшість, слуги народу, от ухвалити в тому числі от такі от зміни. Як ви вважаєте? Чи можуть вони от трансформувати оці ідеї в сесійну залу Верховної Ради? Ну, їх для початку необхідно створити, а для того, щоб їх створити, все-таки треба мати определенный опыт, либо работать в управленческой сфере, либо работать в бизнесе. К сожалению, если мы возьмем монобольшинство, я отношусь ко всем с уважением, но я для себя понимаю, что если ты не занимался бизнесом, не знаешь этой проблемы, то достаточно сложно создать какой-то законопроект, войти в эту группу и сделать какие-то предложения. Это возможно было бы сделать, если бы была какая-то коммуникация, либо там... Даже возьмем коммуникацию с депутатами городского совета, представителями бизнеса. На сегодняшний день, ну, лично я не вижу такой коммуникации с представителями города Запорожья и Запорожской области. Я не вижу, чтобы решались, рассматривались какие-то проблемы города, более того, чтобы их узнавали. Я хотел бы немножко вернуться к бюджету. Если мы проанализируем государственный бюджет, бюджет Украины, то там есть такое понятие, как реверс с местных бюджетов. Так вот, из Запорожья реверс с местных бюджетов – это та сумма, которая бюджет местный перечисляет на бюджет Украины, за счет чего формируется, на самом деле, масса для субвенций для других областей. Так вот, город Запорожье в этом году запрогнозировал 477 миллионов. При этом, если мы посмотрим и сравним других, ну, назовем города-доноры, можно по-разному говорить, да, там, бюджеты то Хомовича. Одесса 331 миллион, сравните Одессу и Запорожье, и Харьков 352. Ну, я думаю, что здесь как раз для представителей областной администрации, для депутатов, вот то поле, где мы, имея недостроенные мосты, имея дефицит по развитию, допустим, в сфере образования, у нас на 150 миллионов где-то меньше будет... средств, которые мы можем отправить на основные средства. Это реконструкции, ремонты, покупка оборудования и так далее. Вот здесь вот кроется проблема. От, Геннадій, ви вже сказали про, зокрема, комунікацію з депутатами Верховної Ради України. Я пригадую, вереснева, здається, сесія. Двоє з обраних депутатів, Володимир Кальцев, здається, і Сергій Штепа, побували. Ну, традиційно запрошує міський голова і депутатів всіх рівнів, і обласну адміністрацію, і обласну раду. Не завжди всі приходять. І після того, якщо я не помиляюсь, жодного разу депутати з вечерських пагорбів не спускалися на нашу грішну запорізьку землю. Ми їх навіть приглашали офіційно. Були зустрічі, якісь спілкування? Ні. Дело в тому, що я традиційно, не перший рік підряд уже, приглашаю народних депутатів України в сесійний зал в кінці року, перед прийняттям державного бюджету на рік. Це було як з минулої каденції депутатів. Да? У нас було 4 народних депутата: Артюшенко, Сабашук, Фролов, да, и Богуслаев. Точно. И было 4 народных депутата прошлой каденции, есть 4 народных депутата сейчас: Шевченко, Саха, Штепа и кто у нас, Касай. Вот.
И традиционно под принятие государственного бюджета я приглашаю их на сессии, протокольно приглашаю, прошу мэра внести в протокол, разослать официальное приглашение, прийти народным депутатам. Это не какой-то вот там в целях создания какого-то скандала, да, упаси бог, наоборот. Это для какого-то налаживания диалога, то есть народные депутаты, как вы говорите, спуститься с пагорбов, да, к нам и сказать, что мы работаем для того, чтобы стратегически для Запорожской области или для города Запорожья добиться вот чего-то, да. Мы хотим вот это. Депутаты городского совета со своей стороны могут там обозначить какие-то другие позиции, да, что у нас там более сейчас резонансное. Мы ведь здесь на месте постоянно находимся, может быть, общаясь с людьми более часто, да, может быть, мы владеем более объективной ситуацией. Но, к сожалению, как мы видим, и прошлая каденция игнорировала эти приглашения, и эта каденция начала, в принципе, с того же. Да, на первую сессию городского совета присутствовал действительно депутат Штепа и депутат Кальцев. Вот, да, что я отметил сразу же на следующий день, в том числе на своей странице в Facebook. Но в целом после этого, когда речь шла о принятии бюджета, все приглашения были проигнорированы. Это было порядка, там, наверное, 2 или 3 месяцев подряд. Запорожье не имело, наверное, последние десятилетия, как и не имеет сейчас, мы уже это можем видеть, сильного политического лобби в Верховном Совете Украины. По сути, не имеет. Ну, не только в Верховной Раде, и в Кабмине також. Почему? Потому что народ традиционно голосует за партии, флаги, лозунги, там, новые какие-то проекты и так далее. Да? Народ слабо обращает внимание на личности, которые могут, находясь в Верховном Совете, да, добиваться чего-то, говорить громко о проблемах, поднимать эти проблемы и озвучивать их. Увы, мы видим, что в очередной раз, да, если так, ну, наверное, объективно подчеркнуть, что на этих выборах Верховный Совет Украины народ голосовал за Владимира Зеленского. Многие из них не знали даже на округах, кто депутат от «Слуги народа» и как его фамилия. Да, народ шел вот под действующего президента, что это его политическая сила, и мы поддержим. Кто да, б не був, під яким прізвищем не йшов «Слуга народу», він однозначно кидав бюлетень. Многие социологические исследования, да, об этом говорят. В том числе там, и наши внутренние там, какие-то вот социологии, когда люди стояли на избирательных округах и задавали эти вопросы. То есть статистика говорит именно об этом. Люди не знали, кого они, ну, может быть, не в большинстве, или я не буду сейчас давать точные цифры, но многие люди не знали даже фамилию действующего депутата. И как мы видим, за первые там, 3-4 месяца они ее и не узнали. Узнают ли они ее за каденцию депутата, да? Будет ли он появляться, будет ли он открыт хотя бы для людей. Я уже молчу, может быть, по каким-то политическим убеждениям, они не готовы идти на диалог, там, может быть, с мэром города, который представлял какую-то другую политическую силу. Может быть, они не готовы идти на диалог с действующей каденцией депутатов. Ну, дивіться, Дмитро, я перепрошую, но от минулої п'ятниці вони не відгукнулись на пропозицію Асоціації міст України, городов, яка конечно збирала, ну, представники органів місцевого самоврядування, обласного, міського, районного рівнів, тобто там представники об'єднаних територіальних громад. І от з 11 депутатів, 9 у нас мажоритарників, ну і 2 десь у списках, одна здається депутатка Юлія Яцик, яка погодилась. Всі решта сказали, у нас, хоча це був якраз тиждень, коли вони мали працювати з виборцями. У них є пленарні тижні, у них є тижні роботи в комітетах Верховної Ради. Ну і так от відмовились. Тобто оця платформа для дискусії, для розмови, щоб почути один одного у місцевих органів влади, а там ого-го, які практики, і вони знають, що потрібно місцевим громадам. Ми просто не з'явились. От як ви оцінюєте, Андрій? От вам ще в цій темі не давав я слово? Ну, давайте, по-перше, дійсно, місцеве самоврядування має досвід і має бачення тих проблем, які повинно вирішувати місто. Має ту інформацію. Причому має абсолютно об'єктивну інформацію про стан інфраструктури, наприклад, про транспорт і так далі, і так далі, і так далі. Як би я зробив, я просто трохи, якщо був би депутатом, наприклад, Верховної Ради, обраний, от взяв би, зібрав би на базі, наприклад, районних адміністрацій депутатів Заводського району, Дніпровського району, від Дніпровського, наприклад, по районам зібрали і обговорили. Думаю, кожного є бачення. Наприклад, в мене є і зараз лежить там 2 інфраструктурних проєкти, вони не такі коштовні, там посвітлення. Це те, що можна було б через субвенцію робити, це те, що
потрібно робити і так далі. Тобто міг обговорити, наприклад, би, а у цьому бюджеті будуть субвенції, такі там їх внесли. Якщо планувати субвенцію на ті райони, які є, то взяв би досвід. Чому? Тому що субвенція все одно, якщо це міські об'єкти, вона піде через міський бюджет. Це буде обговорювати. Щоб ми ці гроші не запустили на якісь об'єктивно кудись, а потратили на важливі проблеми. Тобто, фактично, депутат Верховної Ради, він спрямовує цю субвенцію, ну, так, документально воно так оформлюється на певний об'єкт, на певну територію. Так, на певну територіальну громаду, ну, на, через міську раду. І навіть якщо ми різні політичні сили і так далі, все ж таки це робота. От ми повинні зустрічатися. Може, ну, можливо, ще не досвідчені, і якось там у них щось зміниться. Таке, ну, предыдущая ставлення. Каденція за 5 років досвіду так і не набралась. Там матьорі, там з нами, там були, да, зі своїми, суп, там були супер досвідчені. Супер, я зустрічався. Як далі будете налагоджувати стосунки, будете і далі запрошувати? Слушайте, ми відкриті к діалогу, і ще раз говоримо, депутати міського совета, ну, як я бачу позицію, да, ми від со многими общаємося, где-то там неофициально, да, может быть. То есть мы абсолютно готовы к диалогу, мы не готовы там к каким-то военным действиям, я имею в виду, там, критиковать, там, как-то понижать рейтинги там, и так далее. Лично я, к примеру, с первого дня своей депутатской каденции говорил, у канализации нет партийного флага. И я стою на этом, да, вот это было мое самое первое интервью в конце 2015 года, и сегодня я стою на этом, абсолютно не собираюсь отступать. Есть депутаты Верховного Совета, у которых есть дополнительные возможности. Я всегда говорил о том, что депутат Верховного Совета – это, в первую очередь, лоббист своей территории в бюджете страны. Лоббист. Он должен лоббировать эту территорию, там, вбивая проблематику. Например, там, депутат Днепровский заводский район, там, да, вот есть больница плохая, надо вот, значит, в бюджете предусмотреть, чтобы там было доп. Финансирование. У нас есть мосты, все четыре депутата напряглись, и вот трава не расти, но в бюджеті должны бути деньги на мости. Дмитро, я перепрошую, ну, мені здається, що на даний час вони є лобістами Банкової у Верховній Раді. От, Увы, увы, это то, что мы видим пока, но хотелось бы надеяться, что эта картина мира или изменится, или, возможно, она нам до конца не видна, да, вот может, где-то может есть подводный камень. Давайте, ну, згадаємо Разумкова, знову-таки, з якого ми починали, ось що він сказав про співпрацю депутатів Верховної Ради з громадськістю, з місцевою владою. Я думаю, що народні депутати повинні зустрічатися з людьми в будь-яких, навіть складних дискусіях, доводити свою позицію. А якщо ми десь помиляємось, то повинні чути людей для того, щоб змінювати і свою позицію, я в гарному розумінні цього слова маю на увазі, свою позицію, а може десь підрегульовувати це на рівні законодавства. Ну, от, напевно, що там якась виховна робота буде все-таки з депутатами, що вони будуть приїжджати, зустрічатись, реагувати на ваші звернення. Остання тема, у нас 3 хвилини залишається до завершення ефіру, про місцеві вибори, які рано чи пізно відбудуться, ну, скоріше за все, господи, восени наступного року. Бо це, знову ж таки, повернемось до прямої мови спікера, який підтвердив. Але треба зробити, ну, ряд таких, от, в тому числі, законодавчих кроків, аби вони відбулись своєчасно і відповідно до букви закону. Давайте ще раз пряму мову Дмитра Разумкова про вибори. Местные выборы будут происходить после того, как закончится реформа децентрализации, это первое. Второе, после того, как будет принят так называемый избирательный кодекс. Если мы говорим о том, когда они пройдут, скорее всего, то есть это 100% 2020 год, скорее всего, это осень, но я не исключаю тот факт, что по отдельным территориям выборы могут быть раньше. Ну, от він запевнив, що мають відбутися зміни. Які ваші сподівання, розрахунки на місцеві вибори? І от те, про що ми з вами сьогодні говорили. Ми говорили і про бюджет державний, ми говорили про запорізькі мости. Ну, напевне, що нинішній правлячій партії, ну, це «Слуга народу», ну, це навряд чи буде за рахунок актив. Вони будуть іти, ну, з такою негативною історією все-таки. Я не знаю, чи вони виправляться таку якусь ситуацію. Ну, це не ваші проблеми, зрозуміло. Ну, але ваші передчуття, які ваші прогнози щодо місцевих виборів, давайте дуже коротко. Ну, по-перше, коли ми говоримо про місцеві вибори, ми повинні
говорити одразу, що по якому закону вони будуть проходити. Ну, запевнив, що має бути бюджетний кодекс. В комітеті там два варіанти, ще й Міністерство регіонального розвитку теж має свій варіант. Ось, і якими вони будуть? Мабуть, вони будуть партійними, я думаю. От, але чи то партійна мажоритарка буде, чи буде відкриті списки, як були, і все. Як математика скаже, я думаю, що наші слуги народу, вони не захочуть висотки втрачати. Давайте по 10 секунд, Дмитро і Геннадій. Ви за мажоритарку чи за пропорційну систему? Слушайте, я за любую систему, лишь бы она была объективно демократична для наших людей, и люди смогли сделать правильный выбор, да, четкий выбор для себя, в первую очередь для себя. Я со своей стороны имею ряд еще незаконченных проектов, то, чего бы я хотел улучшить в Днепровском районе, поэтому я однозначно планирую идти вперед, как бы не выглядела избирательная система пропорционально или мажоритарно, то есть, да, останавливаться на достигнутом не в моих принципах и правилах. Геннадий, вы будете продолжать идти, как и Дмитро? На выборы на посмотрим наступу. Ближе к выборам. А я думаю, что монобольшинство планирует все-таки повторить и закрепить свой результат на местных уровнях, который был на выборах президента и на выборах в Верховную Раду. Победил, допустим, Верховную Раду, выборы прошли, вы сами говорили, и мы все с этим согласны. Назовем это так, политический маркетинг, поэтому, я думаю, еще очень много фишек, в кавычках, которые могут быть использованы. Поэтому тут важно, чтобы люди для себя понимали и анализировали, разбирались. Мое объективное, субъективное мнение заключается в том, что иногда принадлежность к партии, как в местном совете, так и в Верховной Раде, мешает быть объективным, независимым и работать для людей, а не для кого-то. Я вам дуже дякую за те, що ви взяли участь у сьогоднішній розмові. Я вам бажаю плідної сесії, яку, до речі, буде транслювати телеканал «Зет» наживо. Я вас дуже прошу оперативно, швидко і об'єктивно розглянути питання, аби ми затягували. Друзі, дякую за те, що були разом з нами. Зустрінемось наступного тижня у цій порі. Хай щастить, тримайтеся.